приїжджають мені люди на площадку і кажуть, покажи самий кращий трактор. Бачите, ми як чесна площадка, ми саме ліпше ставимо попереду, а щось позаду. От. Тобто людина як заїжджає, щоб вона бачила самі охеренні трактора зразу. Ото що кентавр без ще стоїть. От, бачите, він взагалі, ну, йому нема рівних, то понятно. А ось, то бляха Мерседес, поняв? То як сідаєш, сука, в той трактор, то все. То ти просто, ну, я не буду заводити, бо вони зараз готуються на відгрузку. Сороковочка. Новенька, дивіться. Це без циліндрів, но з таким рулем. Коротше, тут до діді Феді вже два. От в мене людина замовив, я за людину радий. От є такі трактора, знаєте, які ти, людина тобі купила, замовив, і ти радий, що вона купила той трактор. Ти спиш спокійно. І я, коли клієнт тебе підписаний, Кентавр 350 ВР, там, така-то область, ну, підписаний в телефоні, потім людина тобі набирає. І ти, коли вона тобі дзвонить, в тебе аж все, ну, знаєте, холодок, щось там опускається внизу, то думаєш, все. А якщо людина підписана і купила Донфенга, то ти радісно береш трубку, що ти знаєш, що людина або замовить нав'язку, або скаже, ото мені сусід, там, кум, брат, свас, хоче трактор. Давай, що там в тебе є? Вези. От як сьогодні людина мені купила, ну, правда, кентавр, ну, теж файного, 50-ку. Такий більш бюджетний. Дзвони, все. Квадроцикла хочу, борону хочу, без проблем на Закарпаття, все. Сьогодні сформував вже там ще. Поступили трохи, зробили знижку людині, як вдруге замовлення, все, поїхали. От такі трактора приємно продавати, розумієте? До них, бляха, приємно навіть торкатись. Ти, от сідаєш в трактор, зразу, так що не розумітись, сідаєш, нічого не прогнулось під ногами, ручка, з ручку потягнув, нічого не скрипіло, нічого не йде. Сідаєш в те крісло, бляха, то фу, то апарат, ти розумієш, віч купив, то все жорстко стоїть, тут. Зручно, педалі, інтуїтивно, от мене. Сцепління, я не дивлюсь. Поняв? Я не дивлюсь. Я інтуїтивно можу все взяти, то, що мені треба. Ручки теж, все зручно. От, нога, оп, газ, тормоз, все, що треба. Все під руками, бляха, по нормальному, по-людськи зроблено. Ручник, той ручний газ, не зекономили ні на чому. Ще єдине до постачальника мені хочеться звернутися. Хлопці, може є якась оця прибуда, світ включення, краще, може є якісь варіанти, крім оцього дрючого. Бо це дрючого, воно, може воно і непогане, але воно, сука, виглядає, як, знаєте, в мотоблоку, в мототракторі такі ставлять, ото кентавр 160-й, та і то там дрючого інше стоїть. Ну то, бляха, ну, діді Феді, ну поставте вже трохи якогось соліднішого того, включатель той. От, навіть по електриці, тут предохранітель, бач, тут все зашито, закрите, світ там включає, все, реверс є, все, ну, передачі переключає, м'ягенько, тут все, передній мост підтикнуть, блокіровочка, п'яточка, чпінь, все тут продумано, до мілочей, коробка передач, ну, теж дуже файно, ходить м'яко. Нічого не треба вколачувати, от. Ну, трохи тугіше, в ДТЗ-шці мені подобається, там реверс аж плаває, там якась іде синхронна штука, я не пам'ятаю, як називається, там реверс аж тако. Тут трошки все-таки треба отак тримати, от. Все-таки треба трошки зусиль прикласти, но, бляха, то віщ. Навіть той коврик, бачите, ну, от. Могли просто якийсь вирізати там. Тут коврик, все, він вилитий по розміру той платформи. Один в один, щоб все підходило. Ідеально садилось все, як має бути. Товстий, такий грубий, резиновий коврик. То мелочі, пацани, я розумію, то мелочі. Ну, ти коли купляєш трактор, і коли платиш не 2000 долярів, а коли платиш нормальну суму, то ти хочеш сісти, і ти щоб тебе, ну, ти порозумів, що де ти не візьмешся, ти купив віч. Нічого не болтається, нічого не теребить, ніде краска не відходить, поняв? Нігде там ніяких щелей, дирок нема, все по-грамотному, по уму зроблено, файно. Тут, бачите, теж закрите, ну воно приємно, розумієте, по-людськи зроблено до людей. Тому, бляха-муха, якщо ви маєте кошти,
Якщо у вас маєте гроші, то дзвоніть. Ні, якщо розглядаєте, в дійсності у вас є бюджет, розглядаєте щось таке дороге з китайців, ну, з люксових, да, там, то навіть не сумнівайтесь, навіть не того, як діді Феді є по нормальній ціні, беріть діді Федю. Беріть діді Федю, жаліть точно не будете. Що G2, причому, а що звичайно, за звичайною коробкою тут стояло, бачите, вже у нас не поуходили, от ще з G2. Що G2, що обичний без реверсу, що 24-ка Донфен, це любий Донфен буде саме файна покупка в вашому житті. Ви не будете жаліти, ви до нього його купите і тако років 5-7 хіба будете міняти масло і фільтра, все що будете робити. Навіть тут, бачите, як все продумано, зроблено, файно, гарно. Нічого ніде не торчить, ніяких тих хамутів там, ізоленти, що ми там в різних китайцях бачили, стяжок тих, от. Нема нічого того. Все файно, тут все, бачите, шланги, навіть все тут пружинкою знайде, як має бути, щоб нічого, щоб він там не лишний раз. Тут все воно супер, люкс. Все вообще. Ну я, якщо брав би трактор собі, я взагалі розглядав би або ДТЗ-шку, або Донфен. От. 40-ку, 24-ку, без різниці, без кабіни. Якщо б я собі брав, чесно кажу, я б розглядав щось цікаве. Або Ловол. Ще мені дуже подобається Ловол, але вони їх щось мало завозять. Файні трактора. От. Но то просто. Хух! У мене ж якась ерекція трохи почалася від тих тракторів, поняли? А буває таки підходиш, ну трактор і трактор. А буває підходиш, бляха, і сідати не хочеться на нього, розумієте? Вот. А то віч, то дядя Федор, то віч. Мужики, сама краща ціна на сьогодні на Донфенгі. Ще знижки літні нас тримаються, ще нема тих подорожчань, нічого, ще все супер. Вот. Сама крута ціна буде і на Донфенг. Якщо будете замовляти. Вот.